Друзі, а сьогодні я продовжую збирання цибулі на своєму городі, про який я вам вже неодноразово розповідав з весни. Збираю звичайну цибулю, ось один мішечок, ось вона такого так виглядає, от, виглядає непогано, хороша цибуля. Я зараз покажу, як я її збираю. Ось вона вже тут зібрана. Зараз я покладу, поставлю камеру і покажу вам, як я роблю. Ось я беру такий механізм. Сподіваюсь, що вам його видно. Він подібне, я бачив в інтернеті, але вдосконалив. І спочатку підважую його, цибулю, щоб легше було потім вибирати. Ось так, раз. От. Раз. Раз. І пішов. І пішов, пішов. От. Це все дуже просто. О, так. От. О. Зараз покажу далі, як воно розбирається. А тут вже дуже все надзвичайно просто. Все вона буде легко вибиратися. Ось, що вам видно, ось вже підважена. Вона легко і просто вибирається. Ось, бачите? О. О. Уже жодного стебла не обірву, вона все легесенько вибирається, ця цибулька. От. Тут був у нас і крип, і він трошки, якщо біля якоїсь цибулі, то він соки забирав і трошки менше. А де кропу не було, ось така цибулька. Непогана. В цілому ви бачите, яка цибуля. З такою цибулею можна жити зимою. Ось така цибуля. Ось така вона. Шановні друзі, ось тепер розкажу про самий механізм, яким я копач цей. Тут, я казав, що тут 4 лопати. Ні, тут десь приблизно захват його 6 лопат. От. Я зараз попробую вам його показати, розказати, як він діє. Ось, зверніть увагу, це робоча частина, просто приварені вила. Бачите їх скільки, можете порахувати. Ну, тут ще, мабуть, один зуб я поставлю, отут ще. І ви можете порахувати, скільки всього цих зубів. От. Довжина ручки, ну мені зручно десь 1,50 м. Може хтось це придумає, комусь буде вигідніше коротше, комусь. Мені незручно зараз вам показувати, бо я однією рукою тримаю, а другою знімаю. Так що тут далі все. Ось це опорний механізм,
який опирається на землю. В інтернеті він напівкруглий, а в мене, бачите, під гострим кутом. От. І далі все дуже просто. Ви можете цим механізмом і копати город. От, на зиму. Показую, як це робиться. От. Легесенько собі раз. І ось ви натиснули легесенько. І вже скопали. Перевернули. Він і перевертає землю. От, я от вам показую. Раз. І це, вважайте, 6 лопат зразу. От. 6 лопат зразу. От, він і перевертає. І так ви можете дуже швидко скопати свій город. А при потребі цим самим механізмом ви, як бачите, запросто можете викопати картоплю, цибулю, буряк, ну і все інше, що у вас є. Ніяких зусиль, я це все роблю граючи. Так що, шановні друзі, шановні українці, нам укріпляти нашу вітчизну, забезпечувати її продовольчу безпеку, це також фронт і ще неабиякий фронт. Друзі, і менше скигліти, і менше скиглення. Ось у нас уряд не такий, ось у нас президент не такий, ось у нас народ не такий. Менше скиглити, просто робити свою справу, так як робить бджілка. Вона не скаржиться на свою сім'ю, вона носить мед у свій вулик, так і ми, українці. І буде перемога, і буде наша щаслива, заможна, багата Україна. Слава Україні! Героям слава!